Учасники угрупування вербували та відправляли до Російської Федерації українців працювати, у тому числі наркокур'єрами. За інформацією поліції, по прибутті до Росії заробітчан затримували правоохоронці, а закордонні журналісти отримували змогу показати матеріали про українців, які їдуть до Росії зі злочинними намірами. Для нас було вкрай важливо викрити всіх членів угрупування, і протягом декількох років ввелось документування правопорушення. Наразі встановлено троє громадян, які входили в злочинну групу. Їх вік від 24 до 31 року. А також встановлено семеро осіб, які були завербовані та переправлені за кордон і наразі знаходяться у в'язницях Російської Федерації. Я впевнений, що коло фігурантів буде розширюватись. Наразі учасникам оголошено про підозру за частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України. Це торгівля людьми за попередньою змовою групою осіб. Покарання передбачає позбавлення волі до 12 років, а також конфіскацію майна. За місцями проживання у Миколаєві поліцейські провели обшуки. Вилучили гроші, сім-картки, документи. Членам угрупування вручили клопотання про обрання запобіжного заходу – тримання під вартою. Тривають слідчі дії. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв.